Доброго дня, шановні радіослухачі, з вами знову ми, програма «Зустріч з лікарем». В студії для вас працюємо сьогодні я, Артем Кравченко. І я, Антоніна Крепесняк, лікар-педіатр. І сьогодні в нашій студії шановна гостя, моя дорога подруга Марта. Вона є дизайнером інтер'єру. І сьогодні в нас надзвичайно корисна та цікава тема. А чому? А тому що... Ми сьогодні говоримо про дизайн інтер'єру, про те, як він впливає на наше здоров'я. З вами, друзі, все через те, що вчені довели вплив цей. Сьогодні багато хто говорить про вплив дизайну інтер'єру на настрій та особисте життя. Навіть якось розставляють меблі по всяким там модним тенденціям. Але вчені провели дослідження і довели, що впливає дизайн інтер'єру навіть на функціонування організму і може викликати деякі захворювання, навіть онкологічні пухлини. Наприклад, якщо колір стін дратує людину, це призводить до погіршення зору, а також до виникнення пухлин. Також треба сказати про таку новину, що дослідили навіть кімнату ванну. І виявили, що темний колір ванної кімнати краще впливає на стан здоров'я людини, аніж світлі ванні кімнати, і до яких багато хто звик і вважає, що це от красиво і чисто. З приводу світла, того, як впливають навіть не тільки колір стін, а і форма меблів, будемо сьогодні говорити. Залишайтеся з нами. Якщо у вас є свої зауваження, питання до нашого гостя, до лікаря нашого, можете писати їх на Viber 073 154 54 24 або коментувати нас у пабліках. Я дуже рада вітати тебе, Марто. Дякую, що ти завітала. І в мене таке найперше питання до тебе. Що вплинуло, що відбулося в твоєму такому житті, що саме твій вибір, він в напрямку екодизайну, саме екодизайну? Ну, для мене це питання ключове, тому що насправді проєктувати можна багато чого, так, і воно може мати різний вигляд. Я схиляюся до еко, тому що я бачу в цьому користь. Я бачу в цьому користь для клієнта, для молодих сімей, які з дітьми потім заселяються в ці зремонтовані квартири, там, де я побувала, скажімо так, як дизайнер. Мені приємно, що я буду знати, що їхнє життя буде там безпечне, максимально очищене від різних там чинників, впливів на дітей, в них не буде алергії на все це. І цей дизайн не вилізе боком, скажімо так. Тому це для блага людей, і мені подобається, що думати, що я принесла користь, а не що я зашкодила своїй діяльності. Так, оскільки багато речей, навіть і речовин, які нас оточують, вони можуть впливати і навіть накопичуватись в організмі, що потім може мати якісь симптоми, тобто людина має якісь симптоми, але вона навіть не знає, тобто, ось такі скарги, там слабкість, там погіршення апетиту, навіть нудота, а вони можуть бути обумовлені тільки тим, що людина, вона якраз контактує з такими речовинами, які мають вплив негативний на здоров'я людини. Тому екодизайн найпершим чином це турбуємося про своє здоров'я, а також про здоров'я нашого майбутнього покоління, діточок. І, звичайно, для будь-якого віку це має значення. І гарний відпочинок для того, щоб відновлювати наші сили. І, Артем, як взагалі на тебе? В тебе є якісь враження чи питання? Я дуже серйозно відношуся до дизайну інтер'єру власної оселі, де я маю перебувати. Навіть я знаю, що багато людей до дизайну свого кабінету відносяться дуже серйозно. І я знаю лікарів навіть, які обирали для себе колір стін, обрали саме такий, потрібно. Тобто я це в житті бачив. Але мені дуже приємно, що наша гостя так звертає увагу і на вплив оцих речовин, які в цих матеріалах використовуються. Це дуже добре. Тобто ми можемо просто сказати, що треба уважно слідкувати. А чи можна, до речі, подивитися якісь документи, з чого зроблений той чи інший матеріал, який буде використовуватися? І як це робити? В принципі, виробник має надавати для продукції сертифікати
з потрібною інформацією. Тобто ви мали би перевірити, ви повинні мати місце, де можна перевірити склад матеріалу, як його правильно застосовувати, як його правильно монтувати. Тобто це все повинно бути. Якщо цього немає, це означає, що або це десь зроблено в підвалі, скажімо так, ви дуже уважно повинні підходити до підбору будь-чого, що ви заносите в квартиру чи в свій майбутній дім. І це такий момент, коли у нас просто намагаються люди швидше, наприклад, заїхати, і я розумію, в кожного різний економічний стан, різні фінанси, і люди просто намагаються здешевити ремонт для того, щоб швидше заїхати, більше купити речей, швидше все закінчити, більш економно. Але економія це не завжди означає, що це краще. Тобто це здорове рвіння зробити щось дешевше, але коли це стає першочерговим пунктом номер 1, коли ми нівелюємо всі решта показники, і лиш би це зробити дешевше, тоді це вже неправильно, тоді з'являється більша ймовірність, що ви купите неперевірені матеріали, але вони будуть дешевші, матеріали без сертифікатів або з сумнівним виробником, але вони будуть дешевші. Тобто позиція, чим ви керуєтеся. Окей. Отже, друзі, зрозуміли перше. Перевіряємо ретельно склад матеріалів, які використовуємо для оздоблення власної оселі. Якщо ми вже перевірили все, що впливає далі? Як колір можливо обирати? Давайте сьогодні поговоримо і про колір, і про освітлення, і про навіть форму меблів. Колір. Що ви можете сказати з приводу кольору? В першу чергу є якісь такі два моменти. Перший момент – це загальні речі для всіх людей, так? Є просто базові речі, які кожна людина там сприймає, в принципі, однаково. Є індивідуальний підхід, є індивідуальні вподобання, і там же є такий момент, що на одну людину щось може впливати розслабляюче, йому може бути там чи їй нудно в цьому приміщенні, а якійсь людині навпаки дуже комфортно з цим кольором, вона, наприклад, в ньому виросла, або в неї дуже хороші асоціації з цим кольором. І це зовсім інше відчуття. Так, скажімо, наприклад, якщо ви пофарбуєте там в якийсь колір кімнату, комусь там в білій кімнаті, наприклад, це буде асоціюватися з лікарнею, а для когось це місце, навпаки, це пусті стіни, це місце для творчості, людина більш вільно себе почуває, і це відкриває якісь нові можливості в неї. До речі, є таке дослідження ще, якщо ви любите гостей, але не хочете, щоб вони у вас часто були і багато залишалося часу, пофарбуйте кімнату, в якій ви розташовуєте гостей, у червоний колір. Він завжди дратує. Коли гості сидять, вже починає фарбувати. Ні, не так. Це така порада. Червоний колір не подобається більшості людей, дослідили вчені, і люди довго не затримуються. У вас поїдуть до когось ще. Я б внесла тут певні корективи, тому що є момент такий, що з якою метою, з якою ціллю ви використовуєте червоний колір і в яких дозах. Тобто, якщо правильно підійти до питання, то певне приміщення можна зробити, можна зробити людей більш активними в цьому приміщенні, якщо в цьому є потреба. Наприклад, дійсно, якщо їх треба активувати. Наприклад, темний колір. До речі, теж вчені дослідили, що темні кольори, вони з одного боку викликають тривогу, таке стривожне, а з іншого боку спонукають до активних дій. І саме тому, чи не здається вам, лікар у нас, як впливає, люди не розуміють, да? В клубах нічних все ж темне, чорне. І там активне, таке агресія, якась активність. Це є вплив на центральну нервову систему, на усвідомлення. І, звичайно, є, наприклад, якісь ситуації в житті, що людина може асоціюватися, і інколи навіть спектр кольорів для однієї людини він може впливати позитивно, а може робити її більш динамічною або мати кращий відпочинок, а для іншої людини це буде взагалом навпаки. Але є якісь такі загальні, скажімо, моменти, правила, які ми можемо використовувати. Теплі кольори, написано, що вчені дослідили, що вони створюють позитивний настрій. Для мене було цікаво, що темна ванна, вона сприяє кращому здоров'ю. Як ви на це дивитеся? Я дивлюся на це дуже добре, в першу чергу як дизайнер, тому що мені особисто також дуже подобаються
скажімо так, оздоблювальні матеріали, які використовуються в ваннах, більш темних відтінків, воно дивиться більш стильно. От, і як на мене, це моє вже як особисте сприйняття як людини, мені в них більш затишно, тому що, знову ж таки, ванна, санвузли, переважно це приміщення без природнього світла. От, і якщо ми туди дамо занадто яскраве світло, так, або занадто біло все зробимо, і воно буде виглядати штучно і незатишно, дійсно. І, відповідно, якщо ми беремо чуть-чуть приглушеніше світло, але тут теж є певна кольористика світла, теж треба враховувати. І якщо ми беремо темніші відтінки, вони дійсно можуть дивитися в поєднанні з теплими якимись речами, там кольорами в інших аксесуарах, воно може дивитися більш приємно і тепло. От, до речі, на стан психологічний ми бачимо вже, що від інтер'єру залежить. Як впливає на здоров'я цей стан? І наскільки людина може швидко засинати, наскільки комфортно вона себе почуває, тому що ж мета інтер'єру це є що? Комфорт, зручність, і переважно для людей це місце, де ти розслабляєшся, місце, де ти відпочиваєш, місце, де ти залишаєш за дверима свій стрес від роботи, від різних переживань, і приходиш в свою таку, скажімо так, домашню печеру, в якій ти відновлюєш сили. От, тому, в принципі, якщо йдеться про зняття стресу, наприклад, зокрема спальня, це основне приміщення таке, де ти проводиш, в принципі, свій час там, де воно зв'язано все з відпочинком. Тобто всі активні кольори там, в принципі, виключаються, дуже активне освітлення там, в принципі, виключається. Тобто все має бути настільки, ну, скажімо так, тонко, затишно, воно не повинно напружувати очі, воно повинно спонукати до розслаблення. І якщо ми говоримо, ну, зараз ми, наприклад, тільки освітлення зачіпаємо, якщо ми говоримо також про тактильність, тобто на дотик, зараз речі різні матеріали є. Так, навіть і стіни, якщо вони там гладенькі або шероховаті, це має значення. Це різні відчуття в людей, так? Тобто навіть що для нас, для дорослих, це дуже важливо, коли є різноманіття в відчуттях, наприклад, там, коли ти доторкаєшся до рихловатої штукатурки, або коли ти дотикаєшся до дерева теплого, і тактильно це тобі приємно, це тебе пов'язує якось з природою, то наскільки важливіше це для дітей, наприклад, в дитячих кімнатах використовувати, по-перше, різноманітні матеріали з різними відчуттями тактильними, і це краще впливає на розвиток дитини, їй там більш комфортно, вона краще дізнається про світ, вчиться тактильними відчуттями своїми, вже в маленькій своїй кімнаті вже вбирати якусь інформацію таким чином. А які саме практично кольори можна краще застосовувати, чи спектр кольорів, чи є якісь поради? Саме в спальню? Так, в спальню. Ой, назви дуже різні. Насправді, це просто, дивіться, тут ще такий момент, коли ви йдете, наприклад, ви робите ремонт самостійно, ви вибираєте собі колір. Ви приходите там в магазин з фарбами, і для вас там 100 тисяч різних відтінків, і, наприклад, коли я говорю, ми, наприклад, говоримо зараз про білий відтінок, згадували, білий колір. І коли ти приходиш, вибираєш конкретну фабрику і якогось виробника конкретного, і тобі дають його колірник, і там насправді це з досвіду дійсно 30 відтінків білого. Ого! Тому коли ми говоримо про білий колір, треба розуміти, що залежно який відтінок це, тобто що ще присутнє в інтер'єрі, які саме відтінки того ж самого дерева, меблів, покриттів килимових, не знаю, це все в можна, гармонії. наприклад, от кожну стіну різним відтінком зробити? Різним відтінком білого? Так. Мені здається, що це не буде видно насправді, тому що, по-перше, це такий лайфхак теж більше з практики дизайнера, коли ви вибрали в магазині колір, і ви приносите це до себе в квартиру, він виглядає зовсім по-іншому, ніж коли ви дивились на нього в магазині. Тому що там є своє освітлення, і ці всі відтінки, наприклад, білого, якщо брати, як Тоня каже, різні відтінки на різних стінах, його може не бути видно цієї різниці. Тому що є може людина відчувати, і ми теж маємо ці дослідження, що я сказав насамперед, якщо колір людину дратує, навіть колір стін, просто людина некомфортно себе почуває в цьому, то це може призводити, виявили вчені, навіть до погіршення зору. Такі дослідження. Не тільки психоемоційний, десь там. А саме так і є, оскільки око воно повинно за добу отримувати певну кількість освітлення для того, щоб око могло функціонувати, і для того, щоб
певні фізіологічні процеси, які щодня відбуваються, вони повинні бути на своєму рівні. Про око нагадала мені, я теж прямо зараз згадав про ще одні дослідження. З приводу мінімалізму ми ще поговоримо, там, де про меблі ми будемо говорити, але от згадав я, що чим дрібніші деталі, більше дрібних деталей, то оку краще. Око не так скажу образно, да, не атрофується. Воно має перебігати на різні деталі постійно, воно не має дивитися на білу стіну без деталей. А так навіть пам'ятаєте, я рекомендувала зарядку, коли для того, щоб очі можна було тренувати, у нас була така окрема передача про очі, щоб навіть концентрувати свій погляд на деяких різних і на віддаленості предметах. Тому, то, будь ласка. Якщо немає на чому концентрувати, то Да. окей. А ще з приводу світла ми торкнулися, так ще вчені радять, знаєте що? Ну що? От які у вас освітлювані прилади? Вдома? Да, Ну, наприклад, лампочка. наприклад, це один чи різні там Ну, в мене старшерчики. Я знаю правильну відповідь. Яка Казати правильно? зараз. Так. Ну, по-перше, правильна відповідь в тому, що один вид освітлення в кімнаті це не зовсім коректно, тому що є, по-перше, різний вид за призначенням світла. По-перше, є світло загальне в кімнаті. Так? Коли ви заходите, ви освітлюєте загальний простір, воно не має бути яскраве, воно має бути м'яке, але воно повинно поширюватися на весь простір. Потім є місцеве освітлення. Це зовсім інше призначення від того, що загальне. Це якраз призначено для читання книжки, всяких ваших процесів, там, коли ви пишете листа другові і так далі. Це все з місцевим світлом робочим, на ваш письмовий стіл. Так, воно чітко направлене туди, і воно не може світити в очі, скажімо так, тому що це також впливає на зір і на функцію ока. І, наприклад, робоча поверхня кухні. Якщо обійтися тільки загальним освітленням простору загального, то швидше за все, що ви обернетеся спиною, коли там нарізаєте цибульку, вся ваша тінь падає туди, де ви робите цей процес, і ніякого толку в цьому немає. Тому ясно, що потрібно також місцеве освітлення на кухні. Потім є різні декоративні речі, коли оцей момент, коли ви хочете розслабитися, ви включаєте вечірній режим, ви виключаєте всі такі загальні точки, загальне світло, ви виключаєте яскраве, чітке робоче світло місцеве, ви включаєте різну декоративну підсвітку, яка є зазвичай тьмяною, захованою, вона звідкись з-під меблів світить, з ніші світить, і все створює певну таку атмосферу інтимну, затишну, розслабляючу. Тобто є різні призначення світла, залежить для чого, яка функція саме зараз потрібна для вас. І все це впливатиме на здоров'я, друзі. Ми говоримо про те, як інтер'єр впливає на здоров'я людини. Якщо ви щойно приєдналися до нас, то ми і ми говоримо продовжуємо. про це. Я би хотіла запитати стосовно кольору. Колір світла, він же ж є різний, і зараз в наших магазинах є там білі лампи, жовті лампи. Як можна Класне розподілити? запитання. Дякую. Які лампи, де краще використовувати, з яким кольором? Дивіться, є температура світла, так? Вона позначається на джерелах світла. Коли ви йдете в магазин, ви купляєте лампочки, там зазвичай зазначено. Деколи може не бути вказано номерочок, не температура світла, деколи може бути вказано колір світла саме. Якщо йдеться зараз про основне світло, яке зазвичай використовується, там загальне освітлення. Тобто ми зараз не говоримо про декоративні підсвітки, там зеленого, оранжевого кольору і так далі. Загальний простір. Тобто світло поділяється на такі три основні категорії: холодне, нейтральне і тепле. Холодне освітлення зазвичай, я особисто не ставлю в інтер'єрах, тому що воно холодне. Вчені, маленька ремарка, вчені дослідили, що краще від такого холодного освітлення у приміщеннях, де живе людина, відмовлятися. Тому це правильно ви робите. Воно не затишно виглядає, і ви завжди будете почуватися якось не зовсім комфортно. Є момент такий
можна сказати, суперечливий на рахунок нейтрального світла і теплого. Тому що я знаю, просто в своїй практиці вже зустрічала, що в принципі і багато виробників виготовляють певні світильники тільки в теплому світлі. От, і якщо ми використовуємо це на загальний простір, коли це є основне джерело світла, на стелі, наприклад, от коли ми говорили зараз про типажі світла, я особисто стикнулася з тим, що світло тепле зазвичай, коли воно заливає в вечірній час простір, воно трошечки напружує око, і воно спотворює кольори, які присутні у вас. Тобто вдень ви його по одному бачите, цей інтер'єр, а ввечері воно спотворене. І це дає саме тепле світло. І тому я завжди рекомендую нейтральне, і воно максимально якось природньо залишає, і воно максимально наближене до денного. Отак Це скажемо. буде зручно для тих, хто зараз робить ремонти в Да. новобудовах. Та, вибирайте нейтральне. І, до речі, в мене таке запитання, що от в'їжджаючи в нову квартиру, я так розумію, що зараз в деяких районах Київ наш, він зростає, і наші і глядачі, і слухачі, вони, мабуть, цікавляться, що можна було б зробити такого, перший ремонт, як його облаштувати, щоб це було і гарним інвестуванням в майбутнє, і для того, щоб це було і еко, і гарно. Марта, будь ласка. Основні поради, напевно, в тому, все те, що ми згадували раніше. В першу чергу перевіряйте сертифікати, дивіться, де ви купляєте речі різні, де ви купляєте оздоблювальні матеріали. Просіть завжди вказати. Не довіряйте цей вибір людині, яка там, не знаю, намагається вам щось прорекламувати. Цікавтеся, хто виробник, чи робились перевірки цього матеріалу, чи є цей сертифікат, чи є документи, наскільки воно офіційно, так? Так ви себе забезпечите на моменті, коли ви робите, наприклад, тільки ремонт починається. Так? Потім насичення, коли ви вже, скажімо, ви зробили там під нуль коробочку, так, як можна говорити словами там більш професійними у нас серед дизайнерів. І коли ви вже в'їжджаєте, ви вибираєте меблі і більш таке місцеве оздоблення. Також слідкуйте за тим, де ви купляєте це і з чого виготовлені меблі, наприклад. У нас, наприклад, дійсно люди звикли, знову ж таки, питання дешевше, не завжди це добре. Найдешевше це ДСП-плита, і знову ж таки є ДСП-плита, ДСП-плиті розні. І є моменти, коли є ДСП-плита, є кращої якості, є гіршої. Перевіряється це також, особливо в дитячих. А це з цих матеріалів може виділятися? Так, щось? це канцерогенні речовини, особливо коли ДСП не закрите кромкою, воно потім в повітря тобі разом з запахом, відповідно, виділяє і канцерогени. Тому дуже важливо. Це впливає на здоров'я, особливо до цього чутливі діти. Якщо там дорослій людині потрібен більший період, вона може там довше, не скажемо прожити, це якось звучить. Так, інколи в деякі приміщення заходиш і створюється такий якийсь запах. Тобто такі дрібні, можливо, не на перший погляд такі речі, але вони можуть впливати якраз на цю атмосферу, на повітря, які... А, наприклад, якщо ще немає квартири, обирає хтось квартиру, і щоб було краще жити в ній, здоров'я краще. От я знаю, що цікаве питання це Антоніно. Ні, ніхто не купляє квартиру. Ні, але от Тоня запитувала, де краще, щоб вона була розташована? Яка кімната, з якої сторони, там, де сонце сходить, там, де воно заходить. Тобто, якщо, наприклад, вже є і в квартирі є кімнати з обох сторін, і з сонячної сторони, і не з сонячної. Де що обрати по зонуванню. Як краще планувати це? Найкраще, коли ви просинаєтеся сонцем. Стає сонце, стаєте ви. Тобто спати в тій біологічно це краще. Спальня, тобто воно вас зразу з початку дня природньо заряджає вас, слово таке, заряджає. Просто сонце встає і ви з сонячними променями також просинаєтеся. Це приємно, в принципі, не знаю, по всіх опитаних мною людей це приємно. А що ж робити з тією кімнатою, там, де сонце заходить? Захід, це може бути вітальня, це там, де ви спілкуєтеся з друзями, це може бути кухня. Бажано, в принципі, все, що є більше на північ, скажімо так, холодні
Мгм. кімнати, холодний кут квартири. Якщо є така можливість, не завжди є така можливість, організувати там санвузли або комори, складські приміщення, коридори, різні комунікації. Це приміщення, які не потребують природнього освітлення. От. Мгм. Тобто північна сторона у нас, відповідно, це сторона там, де найменше освітлення. Мгм. Ось. А от ви виявляли, що на наше здоров'я з вами можуть впливати навіть меблі? Ми поговорили сьогодні про кольори, про освітлення І про форму. і навіть коли виходить куди вікна, а форма може впливати. От що ви скажете як дизайнер на те, що я зараз зачитаю, що дослідили, що прямокутна форма вона більш звична для людини і сприяє комфорту людини. Округла форма це відчуття гармонії, і навіть людина психоемоційно краще себе почуває. І ще така форма меблів акцентує увагу людини. Ну, тобто так і зібрана людина. А, наприклад, які, знаєте, незвичні форми таких меблів, вони Нестандартні. дослідили... Нестандартні. Вчені дослідили, що ці меблі, вони найнебажаніші в оселі. От що ви скажете як дизайнер з приводу впливу їх на здоров'я? Ну, як дизайнер, я можу сказати, що в мене, в принципі, в моєму стилі і підході до організації простору, в принципі, я ніколи не застосовувала чудернацьких меблів. Я знаю, що багато дизайнерів любителів того. От, мене чомусь. Тобто, коли я продумую простір, я стараюся поставити туди речі максимально зрозумілі. Та? Відповідно, знову ж таки, виходячи з того, що для мене житло для клієнта, та, яке я проробляю, це місце відпочинку. Тобто там має бути, звичайно, що воно має бути цікаве, але воно не має бути перенасичене. Але всі оці форми, там такі дивні, нестандартні, забагато круглого, воно все перенасичує простір. Тобто я завжди намагаюся ввести більш прямокутних речей, дещо там кругле для цікавості, але його не має бути забагато. Мгм. Тобто От. відповідний такий відсоток підхід. потрібно планувати, таких Так, якісь заокруглені. Добре, а що взагалі практично тоді, які практичні поради ми можемо залишити для наших слухачів і глядачів, для того, щоб вони, я так розумію, друзі, звертайтеся, будь ласка, до Марти, вона є дуже гарним спеціалістом і зможе вам порадити і в новобудові облаштувати свою печеру. От, і... Аби ви були здорові. Да, Не аби ви тільки, були щоб здорові. було Або такі вже... поради. Мгм. Поради, коли тільки ремонт починається? І взагалі Да, людині, як взагалі відноситися практичні до... поради. щоб було Я, здоров'я. напевно, судячи з того, що в нас українське середовище, наша певна ментальність, порада номер 1, що дешево, це не означає якісно. От, і керуватись також іншими показниками в комплексі. Тобто я не буду відмовляти від економії. Це доречно, раціонально, правильно. Але є інші фактори, які, тобто, певна якість матеріалів. Та? І, Це слушно, так. це в дизайні і в організації простору підхід, в принципі, так як і в інших сферах нашого життя. Там будь-де ми беремо цей підхід, він універсальний. Тобто я розумію, якщо я хочу щось якісніше собі зробити, організувати, купити, я маю віддати більш фінансових своїх ресурсів туди. Та? Це логічно, правильно, і більш якісна робота – це дорожча робота, більш якісні матеріали, більш якісний одяг – це дорожчий одяг. От. І тут, напевно, треба зробити підхід, щось середнє між економією і якістю. От. Тобто, щоб ви не гналися за дешевизною, тому що потім ви будете пожинати плоди, скажімо так. Цього. Думати про здоров'я, як впливає Так. все. І не тільки матеріали, а й як впливають просто світло, так, колір. Так, правильно. Все має бути достатньо освітлене і правильно продумане. То, що ви понатикуєте, наприклад, точечок на стелі, не означає, що воно буде правильно. Тобто завжди треба відходити від функції, від ваших потреб. Перш ніж робити якийсь ремонт, заселятися кудись, ви повинні врахувати, хто саме там буде жити, скільки років вашим дітям, як саме ви плануєте проводити там час в цьому просторі. Звичайно, що ви можете це самі зробити. Також ви можете звернутися до дизайнера, звичайно, який вам це все розкаже, порадить. Не обов'язково замовляти дизайн-проект, скажімо так, можна замовити просто консультацію. Це доступна річ, в принципі. Це дуже цікаво. Також я би порадила номер 2, такий момент, що ставитися до
в принципі, я розумію, що я це говорю, тому що я дизайнер, так? От, але як я вже казала раніше, що я бачу в цьому потребу, я бачу користь в цій спеціальності для людей, і я би рекомендувала просто ну, якось прийняти для себе по-іншому думку на тему, що таке дизайн, що дизайн це не є віп-послуга, що дизайн це більше потреба, і ну, вам дуже потрібно справитися з ергономікою простору, і щоб правильно це продумати, ми зараз просто чуть-чуть зачепили цю всю тему. Так. Отже, друзі, надзвичайно цікава була сьогодні розмова про те, як впливає дизайн інтер'єру на здоров'я. Ми все ж таки побачили і почули це від нашого гостя, дизайнера. Будьте такі зауваження, що ми робимо. Це перш за все, думайте, щоб все, що ви робите в своєму дизайні, приносило вам здоров'я, не шкодило здоров'ю, це якість матеріалів. Продумуйте освітлення, це важливо, колір дуже важливий. І навіть коли ви обираєте меблі або розташовуєте все, робіть так, щоб ви мали комфорт, адже від цього буде залежати ваше здоров'я, навіть функціонування організму. І, друзі, я вам дуже дякую за вашу увагу. І ми сподіваємось побачити Марту і на наступних наших програмах, тому я запрошую. От, ми будемо планувати свій час. А всім бажаю гарного дня і до наступних зустрічей в ефірі. Будьте здорові, друзі. До побачення.